На календарі субота, 2 квітня. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 38-й день. Наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 38-й день. Наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 38-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Мала кількість сигналів тривоги, не привід розслаблятися. Це головний меседж під час вечірнього звернення мера до житомирян. Утім, таки у місті відбудуться зміни. Більше підприємств почне працювати. Ті всі орки, які вийшли з-під Чорнобиля, вони більшість з них вже в Сумській області. Частина буде перезаслуховуватися в інші райони і області нашої України. І головна задача все ж для свого головного орка досягнути хоч якоїсь перемоги, для того, щоб показати, продати своєму електорату хоч якусь перемогу. Але якась їх перемога – це, можливо, тисячі наших хлопців, які можуть загинути на цій війні. Радію від того, що Житомир менше обстрілюють. З одного боку, так, я радію від того. В нас повертаються люди, повертаються працівники на підприємства. Місто починає працювати. Завтра ми вже будемо прибирати трошки міст, блокпост на Київській біля вокзалу. З одного боку, ми радіємо. З іншого боку, ми розуміємо, що всі ці орки, вся ця техніка піде проти наших хлопців на сході і на півдні. І там теж наші хлопці, теж наша 95-ка, 30-ка, всі інші підрозділи. І все одно це українці. Тому давайте все ж триматися разом, бо час перемоги – це ще не близько. Також мер нагадав про фонд підтримки Житомира. Він продовжує свою роботу. І вже завдяки благодійникам неабияк допоміг місту і нашим військовим. Ми не один раз оголошували, що фонд підтримки Житомира, фонд громади Житомира, це офіційний фонд, якому ми довірили збирати кошти для міста Житомира. Це фонд, про який ми іноді мало говоримо. Але люди роблять дуже величезну роботу. І на довірі ми «Укргаздобича», там «Мегамаркет», які величезні суми перераховує на цей фонд. Просто іноземці, які перераховують там по 30 тисяч євро, там інші суми. Сьогодні ми отримали 49 приладів, прицілів ночного бачення, дуже дорогих. Ми закупили за кошти цього фонду. І багато чого іншого. Те, що ми іноді не можемо закупити за бюджетні кошти, але нам довіряють люди, ми звітуємо, і це все заради перемоги, заради України і заради наших маленьких житомирян. У Житомирі піймали можливого коригувальника вогню – місцевого, який нишпорив неподалік блокпостів та здійснював фотографування на телефон. Затримали. У чоловіка захисники України виявили артилерійський прилад для орієнтування, спостереження і розвідки. Наразі проводиться комплекс перевірочних заходів спільно із СБУ у Житомирській області, військовою контррозвідкою та Національною поліцією щодо встановлення обставин та можливих ознак вчинення кримінального правопорушення. Учора на Харківщині військовослужбовці нашої 95-ки збили два російські транспортно-бойові вертольоти Мі-8. Гелікоптери знищили розрахунком вітчизняного переносного протитанкового ракетного комплексу «Корсар». Це перший випадок, коли з ПТРК успішно знищено повітряну ціль. Після поразки ракетою некерований повітряний супротивник зіткнувся ще з одним російським гелікоптером, що летів позаду. На відео палають вертольоти проти після успішного приземлення.
роблять, чого мають, тільки у користані можуть собі дозволити блокпост з граніту. Для повної картинки бракує лише захисної стіни з бурштину. Генеральний штаб інформує, втрати живої сили ворога склали близько 17 800 рашистів. Орда втратила 631 танк, 1776 бойових броньованих машин, 317 артилерійських систем, 100 РСЗВ, 54 засобів ППО, 143 літаки та 134 гелікоптери, 87 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1236 одиниць автомобільної техніки, 76 цистерн з паливом, 7 кораблів та катерів, 24 одиниці спеціальної техніки та 4 ПУ ОТРК та ТРК. Неспокійна ніч для Полтавщини. Не менше 4 ворожих ракет влучили по двом інфраструктурним об'єктам. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Інформація про наслідки та постраждалих нині уточнюється. На місці події працюють фахівці. Сьогодні протягом ночі було атаковані два міста на Полтавщині. Це місто Полтава і місто Кременчук. Біля 2 години ночі два інфраструктурних об'єкти в місті Полтаві були атаковані не менше ніж 4 ракетами. Що стосується міста Кременчука, то о 6 годині ранку було з 3 самолітів попередньо атаковані промислові об'єкти Кременчука. Зараз є пожежа, рятувальники працюють на місці. Що стосується постраждалих, ще немає інформації, уточнюємо її. Як тільки буде вона, у нас інформація, зможемо надати її. Учора ворог наніс удар 3 ракетами по одному з населених пунктів у Одеському районі. Били іскандерами з Крима. Є жертви. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Марченко. А вже про оперативну обстановку розповів представник командування «Південь». Щойно під час ракетного обстрілу Одеської області ворог підступно намагався вразити об'єкти критичної інфраструктури, ураження яких може нести небезпеку цивільному населенню. Завдяки вчасному та ефективному реагуванню сил протиповітряної оборони ракети не влучили в заплановані ворогом об'єкти. Ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України. За ніч у Лисичанську росіяни пошкодили 5 будинків, ще 2 у Тошківці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Упродовж доби обстрілів зазнали міста Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Креміна, Гірське, населені пункти Березове та Тошківка. Там пошкоджено або зруйновано 27 житлових будинків, будівля комунальної служби в Сєвєродонецьку та інші об'єкти інфраструктури. Зрадників на нашій землі стає все більше, але усіх їх чекатиме одна доля. Міський голова Рубіжного Луганської області Сергій Хортів перейшов на бік окупантів. 4 березня мер перестав виходити на зв'язок. А учора в мережі з'явилося відео, де Сергій називає Збройні сили України нацистами та закликає скласти зброю. Хортів заявляє, що нібито геноцид місцевого населення з боку української армії. А російські окупанти, за його словами, прийшли рятувати дітей, жінок і літніх людей. Колишній мер повідомив, що перебуває на тимчасово окупованій території та планує залишатися там, оскільки українська сторона намагалася його вбити. Варто зазначити, що у 2014 році Сергій Хортів уже підтримував бойовиків, але потім уник відповідальності. Тепер він на всі сторони кричить про геноцид Донбасу, хоча до початку війни спокійно працював мером і ні на що не скаржився. Ви знаєте, я просто був поражений, шокірован тим, що відбувається, яким геноцидом по відношенню до людям, які применяють сьогодні к нам український нацизм. Це то і та політика Європи, Америки, примінительно к нам,
которая сейчас привела к массовому кровопролитию и убийству наших людей. Вы фашисты. Вас породила Европа, Америка. И вы танцуете, пляшете за ихние деньги только на нашей крови. Еще раз повторяю, те, кто пришли, они сегодня спасают детей, женщин, стариков. Сегодня, если вы стоите в ИСУ под автоматами, складывайте оружие и уходите. Від наступного відео кров стигне у жилах. Вулиці Бучі просто всіяні тілами мертвих жителів. Путінські солдати повбивали мирних людей, які намагалися жити або ж просто вибратися з небезпеки. Небайдужі проїхалися вулицями міста і показали, що там нині відбувається. Буча тепер стала справжнім кладовищем. Якщо ви говорите, що російські солдати – це люди, для вообще разумения того, что происходило тут. Разворачивайся. Разворачивайся, нахуй ты туда есть. Нет, сейчас разворачивайся. Но... У тій самій Бучі окупанти катували сімейну пару. Вони їх допитували, а як ті нічого не говорили, то безпощадно били родину. Чоловік загинув, а ось жінці вдалося врятуватися. Про пережите жахіття вона розповіла українським військовим. Від розповіді про влаштоване загарбниками пекло. Складно стримати емоції. Не знаю, як почати вам розказувати. Тільки що тут вже спілкуємося. Ми перші люди, хто зайшов, по суті, сюди. Люди вискакують на вулицю. Одна жіночка попросила мене зайти в квартиру, де її 4 дні чоловіка. Зараз вони ховають на вулиці. Це була у них одна із баз білорусів і чеченець. Конкретно її катували, тримали 4 дні у цій кімнаті їх з чоловіком. Чоловіка постійно били. Вона просила хоча б не бити чоловіка при мені. В квартирі трохи є крові. В цій кімнаті вони їх допитували, стояла рація. Ця жінка сквозь сльози мені це розказує. Я сам, чесно сказати, стою, не знаю, як їх стримати. На Київщині українські військові затрофеїли собі офіцера російського головного розвідувального управління. Чоловік переодягнувся у цивільний одяг і намагався так замаскуватися. Утім, йому це не допомогло. Згодом виявилося, що він ще й поранений. Власне, ремарка ще й у тому, що пораненого його залишили помирати його ж товариші по службі. Ну то так. Подписуйся туда, братка. Канал Залізняк. Будеш подписуватися? Скажи росіянам, пусть подписуються. Скажи. Ну скажи, росіяни, подписуйтесь на канал Залізняк. Подписуйтесь на канал Залізняк. Все, брат. Все будет хорошо. Ще один ворожий безпілотник-розвідник виявлено на Полтавщині. Дані про нього повідомив місцевий. Йдеться про БПЛА «Орлан-10», який використовується для ведення розвідки та коригування вогню артилерії. Коштує цей безпілотник більше 80 тисяч доларів. Тож цю пташку також буде долучено як черговий доказ до кримінальної справи про порушення законів і звичаїв війни. Чернігівщина оговтується від рашистської навали. Чи не вперше ж за усі 38 днів війни. Ніч у них минула спокійно. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, орки відступають, а влада приступає до активної роботи над відновленням регіону. Саме дякуючи Богу і Збройним силам України, ніч Чернігової і на Чернігівщині була тихою. Не було обстрілів, ну і слава Богу, немає нових вражень і пошкоджень. Орки відходять з Чернігівщини,
І зараз ми маємо всі згрупуватись і розпочати активне відновлення життєдіяльності тих міст, які постраждали. Ну, в першу чергу це стосується Чернігова, адже він постраждав більше за всіх. Від окупантів звільнено село Шестовицю, що за 20 кілометрів від Чернігова. Орки старанно окупалися на узліссі, пили московську воду та адигейські соки. І про удобрення українського чорнозему також не забули. Щоправда, для цього довелося чекати на допомогу наших сил спротиву Сіверщини. Традиційно залишили після себе купи металобрухту, так і не прибравши за собою. Так село за селом, місто за містом звільняємо рідну землю від фашистської чуми, яку не рятує магія Z-свастики. Той, хто мав би захищати, вирішив накивати п'ятами. Державне бюро розслідувань не допустило незаконний перетин кордону генерал-майором СБУ у запасі. Він використав підроблені документи, аби потрапити до Угорщини через пункт пропуску Тиса, що на Закарпатті. Зокрема, він надав фальшиву довідку про нібито непридатність до військової служби та понизив себе у званні до рядового. Нині ведуться слідчі дії. Наслідки «русского міра» доведеться розгрібати роками. Перед Україною постане задача відновити усе зруйноване та вдихнути у міста життя. Яскравий приклад путінської денацифікації можна побачити у Сумській області. Водіям доводиться проїздити майже по зруйнованому мосту. Та робити це важко, і це вкрай потрібно робити обережно, бо один неправильний рух, і авто зірветься у прірву. Відео, як з цим справляються карманичі, далі. Загалом за вчора вдалося евакуювати понад 6 тисяч людей. Зокрема, з Маріуполя вдалося вивезти 3071 людину. З Луганської області – 1735 людей, а із Запорізької – 1460. На сьогодні в Україні заплановано 7 гуманітарних коридорів. З Маріуполя до Запоріжжя люди зможуть виїхати на власних автівках. Автобуси виїдуть із Бердянська до Запоріжжя. Також сьогодні централізованими автобусами та автівками люди зможуть виїхати із рубіжного Сєвєродонецька, Попасної, Лисичанська, села Нижнього та Гірського до Бахмуту. Увечері традиційно міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук прозвітує про результати. Євросоюз визнає Україну кандидатом у члени ЄС і візьме участь у її післявоєнному відновленні. Про це сказала глава Європарламенту Роберта Мецола, яка перебуває з візитом у Києві. Мецола зауважила, що Росія порушила світовий порядок, а також наголосила на потребі збільшити санкції. Окрім цього, під час брифінгу голова Європарламенту запевнила, Союз визнає європейські амбіції України та прагнення бути країною-кандидатом для вступу до ЄС та немає сумнівів у європейському майбутньому нашої держави. Я хочу сказати від усіх європейських народів, що складають сім'ю Європарламенту, що ми вражені, захоплені, ми надихаємося мужністю українського народу, хоробрістю українського війська, тривкістю вашою. І я хочу сказати, що парламентська демократія дістала друге дихання в Європі завдяки подвигові українського народу. По-перше, ми визнаємо зазіхання Російської Федерації на Україну, на її свободу, на її територію, як зазіхання на цілу Європу, як напад на світ і той порядок, що той лад, що ми маємо у світі. Друге, Україна
визнаємо за кандидата на вступ до Європейського Союзу офіційно і швидко, і це я обіцяю вам від цілого нашого Європейського парламенту. І третє, ми докладемо всіх зусиль до того, щоб відбудувати по війні українські міста і села, що зазнали таких нищівних ударів з боку агресора. Вже фінансова, гуманітарна, військова допомога вже йде і далі продовжуватиметься. Ми допоможемо біженцям, що мусили покинути свої домівки. Вони будуть у нас як удома до того часу, коли вони справді зможуть повернутися на свою батьківщину. Слава Україні! Фізичні навантаження, зокрема віджимання та присідання. Це нині не просто спортивні терміни, а покарання для порушників комендантської години в Одесі. Саме так місцева варта порядку вирішила карати молодь, який кортить подихати нічним повітрям у заборонений час. Американський актор Шон Пен звернувся до мільярдерів світу із закликом придбати для України 12 винищувачів, які б переважали за технічними характеристиками російську військову авіацію. Пен просить мільярдерів витратити 300 мільйонів доларів і придбати для України дві ескадрильї винищувачів F-15 чи F-16, які б мали якісну перевагу над російськими винищувачами Су та Міг. Також він закликає придбати для України системи для протиракетної оборони за 200 мільйонів доларів. Водночас актор визнає, що окрім придбання самих винищувачів, знадобляться додаткові витрати на утримання цих літаків та їхній ремонт. Доброго вечора, ми з України. Саме під таким гаслом сьогодні в Україні пройде благодійний онлайн-концерт. Транслювати його будуть наші центральні канали з 8 вечора. Під час прямого ефіру проводитиметься збір пожертвувань. Придбати квитки можна на сайті vpiska.pl. Серед зіркових учасників – співаки Монатік, Сергій Бабкін, Аліна Паш, Джері Хейл і коміки Євген Сморигін, Олена Кравець, Дмитро Танкович, Вікторія Булітко, Наталя Гаріпова, Максим Коновал, Сав'ян та Юрій Карагодін. Усі гроші підуть на підтримку України у війні з Росією. Разом ми сила! Мою лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ою, лузі, червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона. Доброго вечора. Ми з України.
Жіноча збірна України з боротьби виграла медальний залік на чемпіонаті Європи 2022. Наша команда здобула загалом 5 нагород. Збірна була представлена у всіх 10 вагових категоріях. Так, Аліна Грушина Акобія та Тетяна Ріжко здобули золото, Олександра Хоменець – срібло, а Ілона Прокопевнюк та Алла Белінська здобули бронзу. Ще дві спортсменки посіли 7 місце та 3 – 9 місце. Тож збірна виграла медальний залік. На другому місці опинилася Туреччина з 2 золотими, 1 срібною та 1 бронзовою медалями. А от в загальнокомандному заліку українки поступилися Туреччині. Вони набрали 135 очок, а Туреччина – 140. А ми й надалі будемо інформувати вас про всі оперативні і головне достовірні події в Україні та області. Разом ми сила. Вчора прилетіло. От вже гади. Слава Богу, врешті обійшлось. Видно, здав якийсь Іуда, зрадник. Але вижив. Чуєш? Вижив наш малий блокпост. Я вже думав, що Іуд немає. Вони такі живучі, чорт візьми. Ось і зараз бігають, гасають поміж блокпостами, між людьми. Все готові у житті продати за якихось 30 срібників. Навіть Україну. Навіть матір. Ну а друзів? Ай, друзів тих і поготів. І як земля їх тільки поміж нами носить. Та нічого. Вичислю. Зловлю, а зловивши, власними руками, сука, розірву чи задавлю.